Незважаючи на величезні штрафи, систематичні рейди працівників обленерго та значну шкоду для здоров'я, закарпатці продовжують встановлювати на своїх лічильниках пристрої для крадіжки електроенергії. Щоденно наші працівники виявляють такі випадки, складають акти про порушення і нараховують штрафи. Наприклад, за 8 місяців цього року було складено вже близько 1200 актів про порушення і нараховано штрафів на суму 5 мільйонів гривень. Працівники установи кажуть, крадіжка електрики – явище масове. Використовують як дідівський метод, магніт, так і випромінювачі різного типу. Знайти крадіїв нескладно, займаються такою роботою щодня. Допомагає в роботі аналізатор спектру. Саме цей прилад – один з небагатьох, виявляє незаконно діючі пристрої. Ми зараз будемо сканувати. Бачите, поки що нічого нема. От бачите, отут з'явився якийсь сигнал. От зараз ми подивимось, що це за сигнал. Чим менше оця цифра, тим значить сильніший сигнал. От зараз ми будемо рухатись в той бік і будемо дивитись, що стається з цим сигналом. Тільки цього тижня працівники обленерго зафіксували 24 випадки. Крадіжки виявляють щодня. Ось склад, де установи зберігають у сейфах для подальшої утилізації вилучення пристрої. Тут добра такого чимало. От і нещодавня знахідка – магніт. Ми шукаємо магніти. Якщо вони сховані, десь знаходяться поза приладом обліку, його не видно. Це маленький, скажімо так. Цей маленький, бачите, вони його бачать. Бачите, зашкалює прямо. Крім того, що за знайдений пристрій власнику світить грошова відповідальність, працівники обленерго попереджають, такі пристрої згубно впливають на здоров'я. Самі такі шкідливі частоти – це десь приблизно від 250 до, скажімо так, і далі, і вище. Вони всі шкідливі, особливо, якщо потужність сигналу дуже велика. А, скажімо так, оці пристрої, які використовують для зупинки лічильників, вони мають потужність і 20, і 30, і 50, то дуже велика потужність. Громадянам варто пам'ятати, що такі методи, як пошкодження розрахункового засобу обліку та пошкодження і зриву пломб, на лічильнику теж розцінюється, і крадіжка електрики, тож відповідно передбачена і відповідальність.